Сьогодні ми знаходимося в Великій Британії, відвідуємо декілька локацій від Бірмінгема до Манчестера для того, щоб забезпечити нові закупівлі техніки комплектуючих для Збройних сил України. Наша команда разом з правою громад вже забезпечила більше 200 дуже добре відомих ДАФ-лейлендів, які воюють на фронтах України. І от сьогодні я тут для того, щоб встигнути перехопити, бо партія в 50 ДАФів мала йти в Гаяну. І ми проводимо переговори, я думаю, що вони будуть успішними, щоб протягом 24 годин ми законтрактували всю партію і продовжували забезпечувати цими надійними, дуже добрими машинами Збройні Сили України. Я думаю, що все, що ви бачите, тут їх зараз 54, нам вдасться закупити, вдасться зупинити, вдасться оформити ліцензії і швидко переправити в Україну. Ми тут для того, щоб Збройні Сили були сильніші.